Російські безпілотники атакували об'єкти енергетичної інфраструктури на північному сході України. Пошкоджене обладнання знеструмлювалося споживачі у трьох областях. Артилерією та ракетами ворог бив по східних регіонах, є загиблі та постраждалі. Ми фіксуємо кожен військовий злочин противника, тож пропоную підбити підсумки доби у цьому випуску. Нагадаю вам, аби ви не забували підписатися на канал «Сейчас», і одразу ж переходимо до головного. До чергової атаки дронами у ніч на 22 травня російські окупаційні війська залучили 24 ударні безпілотники «Шахет» 136-131. Пуски здійснювалися із трьох напрямків – із району Приморсько-Ахтарська, що в Краснодарському краї РФ, Курська та поки що окупованої території Кримського півострова. Зрештою, завдяки відмінній роботі нашої протиповітряної оборони ліквідовано усі повітряні цілі. Приземлили їх в межах Миколаївської, Дніпропетровської, Запорізької, Донецької, Сумської та Одеської областей. Про це в ранковому зведенні повідомив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Нині ж звернімося до кожного з регіонів окремо, яка там обстановка станом на ранок середи, можемо довідатися із звітів керівників обласних військових адміністрацій. І пропоную почати із Сумщини. Росіяни цілили по регіону шахедами, їх, як вже було зазначено, збили, однак уламки дронів таки пошкодили об'єкти інфраструктури. Як розповідають сумські ОВА, противник атакував енергооб'єкти «Шостки» та «Конотопа». Ось які звуки чули містяни. Слухай, зря. Як наслідок, були знеструмлені ті міста, де відбулося влучання, а також сам обласний центр і прилеглі райони. Всього у темряві опинилися понад 518 тисяч споживачів. Ці необхідні служби прибули на місця, тривала робота щодо відновлення електропостачання. В першу чергу фахівці працювали над відновленням живлення для критичної інфраструктури. Де-на-де також повідомляли про відсутність води, а людей просили зробити запаси. Однак станом на 10 ранку керівник ОВА Артюх запевнив, наразі електропостачання в області вже повністю відновили. Цього ж цієї ночі та зранку росіяни здійснили 6 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумщини, зафіксовано 31 вибух. Про пошкодження інфраструктурного об'єкту внаслідок нічного нападу також заявив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Разом з ним зачепило і лінію електропередач. В якому саме районі не уточнюється, однак відомо, що противник гатив дронами по Дніпровському, Павлоградському і Криворізькому районах. Не припинилися й атаки на Нікопольщину. Однак, дякувати Богу, минулося без загиблих та постраждалих. В «Укренерго» також додають, що перебої з електроенергією фіксували в окремих районах Харківщини та Чернігівщини. Але станом на ранок заживлено вже 95% знеструмлених через російську атаку споживачів. Тривають аварійно відновлювані роботи, у компанії попередили, що варто бути готовими до нових відключень. Ввечері графіки погодинних відімкнень будуть діяти в усіх регіонах України для промислових та побутових споживачів із 20.00 до 24.00. Рухаємося далі. На жаль, є інформація про постраждалих на Херсонщині. Через російську агресію 8 людей дістали поранення, з них одна дитина. Окупанти поцілили у житлові квартали населених пунктів області, зокрема пошкоджено 6 багатоповерхівок та 7 приватних будинків. Були зафіксовані влучення в стільникову вежу, агропідприємство, газопровід та приватні автомобілі. Про це сповіщає у своєму телеграм керівник Херсонщини Олександр Прокудін. 391 удар по 8 містах та селах Запорізької області завдала армія Російської Федерації упродовж доби 21 травня. Зокрема, ракетний по Запоріжжю, 2 авіаційних по Новоандріївці, а по інших населених пунктах застосувала безпілотники різної модифікації, РСЗВ, артилерію та іншу зброю. Про це повідомив Іван Федоров. Також уночі 21 числа о 23.50 ворог завдав артилерійських обстрілів по акваторії Очаківської громади на Миколаївщині. Постраждалих немає. Так само цинічно та затемно терористи РФ обстріляли населений пункт Лиман на Донеччині. На північне минулої доби російська армія скинула авіабомбу КАБ-250, Озерне обстріляла із РСЗВ «Ураган». Є жертви через ракетний обстріл передмістя Покровська, села Ріг. Атака відбулася напередодні близько 23-ї години. Про це розповіли у МВА. Російська армія застосувала ракету «Іскандер». На ранок з-під завалів деблокували тіла двох людей.
52-річного чоловіка та 46-річної дружини. Їхній 10-річний син та ще один 24-річний чоловік госпіталізовані з пораненнями. За даними обласної прокуратури, загиблі – це батько і матір пораненого хлопчика. Потерпала без перестанку минулої доби від путінських агресорів і Харківська область. Близько 8 години ранку середи окупанти вдарили по центральній частині Чугуєва. Як зазначає глава УВА Олег Сінігубов, станом на 10 годину кількість постраждалих зросла до 7. Госпіталізована 41-річна жінка також за допомогою звернулася жінка 42 років. Обидві у середньому стані. Серед травмованих також чоловік 28 років та жінки 22, 55, 65 та 77 років. Пошкоджено дитячий садок, огляд місця трагедії триває. Упродовж попередніх 24 годин противник тероризував село Дружелюбівка. Там внаслідок обстрілу горів будинок, пошкоджені господарчі споруди. Під удар потрапили селища Білий Колодязь, Золочів та Липці, що на Харківщині. Нині ж росіяни не збавляють тиску та продовжують, зокрема, на Харківщині свій наступ. Тож, яка ситуація на фронті, розповість військовий експерт Роман Світан у ексклюзивному інтерв'ю моїй колезі Олені Кирик. Не забудьте підписатися на канал «Сеча», залишайте свою вподобайку і коментар. Дивимось далі разом. Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», говорить про те, що сотні окупантів із російської Тульської області під виглядом цивільних рухаються в Луганську область. На одному з напрямків, говорить він, ворог пересувається на цивільних автомобілях, кількість до 600 людей. Чи є це маркером того, що найближчим часом загострення на Луганському напрямку варто очікувати і на які кроки там здатен ворог, на які провокації? Ну, дело в том, что в Украине сейчас полмиллиона россиян, полумиллионная армия, больше 500 тысяч террористов российских. И 600 россиян, которые передвигаются на гражданских автомобилях, ну уж точно погоды не сделают. Это в сотни раз меньше. То есть это батальон, скорее всего, который пытается попасть на линию боевого соприкосновения или, по крайней мере, на украинскую территорию оккупированную, не имея техники или нет возможности как-то передвигаться. Это даже не для скрытной переброски. То есть это происходит постоянно. Происходит у россиян постоянно, если нет какого-то масштабного движения. У россиян сейчас на данный момент его просто нет. То количество сил средств, которые у них есть, оно статично, стабильно, это количество в полмиллиона россиян, вот оно сильно там плюс-минус даже несколько процентов не колышется. Вот сколько россиян приходит в сутки, столько россиян возвращается обратно уже в пакетах. Примерно так. 600 россиян, так это треть от ежедневно уничтожаемых россиян на линии боевого соприкосновения, особенно после того, как они открыли новый участок фронта в районе Харьковщины. Мы их где-то от полутора до 1800 в сутки минусует. Что такое 600? То есть это три батальона, вот таких 3 по 600 каждые сутки. Потому где-то там еще два таких же батальона пытаются прорваться, но это всего лишь на сутки работы. Обратно они уже будут ехать. Ну вот обратно, скорее всего, уже в пакетах они поедут общественным транспортом 200-м. Також в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця» говорять про те, що зараз силам оборони України вдалося стабілізувати ситуацію у Вовчанську. І в Генштабі так само говорили про те, що останнім часом кількість боєзіткнень вона знизилася удвічі. Які перспективи далі? От як ви бачите розвиток подій там? Я б не сказав, що це наша заслуга, що ми там стабілізували. Діло в тому, що росіяни ж видихаються. У них було определенне кількість сил, средств, там грубо где-то на неділю-полтори виконання бойових дій на цьому участку. Вони где-то розширились, пройшли на глибину 7-8 кілометрів, іноді там до 10 по некоторим
участкам, они остановились, уперлись в линию обороны. То есть это российское, так сказать, выдыхание, и пока еще нет принятия решения на подтяжку на это направление, переброску резерва. Вот, может быть, этот батальон, который пытается протиснуться на гражданских машинах в сторону Луганщины, он может быть развернут и пойти в том числе и на харьковское направление. Но опять же, это на сколько? На один день увеличить на определенное количество сил и опять же вернуться обратно в пакетах. Потому пока российская армия на данный момент не приняла решение об переброске на харьковское направление с Восточного фронта, с Донецкого направления, достаточного количества резервов, пока количество, увеличиваться количество атак не будет. Ну а то, что у нас, допустим, наши действия по этому харьковскому направлению, там для того, чтобы стабилизировать ситуацию, реально ее стабилизировать, а там даже надо сейчас отрыть третью линию обороны, не первую сигнальную. Первую сигнальную они смяли, которая была вдоль линии границы. Они сейчас уперлись во вторую. Надо отрывать третью линию обороны для того, чтобы можно было хотя бы двумя линиями серьезными удерживать противника на этом направлении. Причем не только на этом. Надо выполнять фортификационные мероприятия, то есть отстраивать эти сооружения, линии перехвата, линии обороны, рубежи обороны вдоль всей 600-километровой границы Украины с Россией, которая до сих пор еще была в таком лайтовом режиме. Да, там были определенные стычки, ДРГ ходили, но это не была линия фронта, а должна быть. Потому у нас линия боевого соприкосновения должна быть вдоль и будет вдоль всей границы, вплоть до Черниговщины, Сумская область, Черниговская область. Это дело времени. Дело времени и сил, средств, которые будут задействованы с одной и с другой стороны. Романе Григоровичу, початок цього тижня, 20 травня, він, власне, чим відзначився? Дуже багато разів впродовж дня повітряна тривога оголошувалася по всій території нашої країни у зв'язку із тим, що піднімалися в небо російські мігі-носії кінжалів. І під час однієї із оголошених таких тривог була інформація про те, що цілих 6 мігів перебувають у повітрі, і дуже велика ракетна загроза для всіх регіонів нашої держави. Потім стало відомо про те, що фальш цілі ворог запускав, але така концентрація в повітрі носіїв кинджалів чи свідчить про те, що зараз ворог може відпрацьовувати наступну потужну атаку по території України? Ну, дело в том, что им не надо, допустим, что-то еще готовить. Если есть координаты целей, то они вводятся в ракету, и дальше ракета уходит. То есть это вряд ли подготовка к какой-то масштабной атаке. Это, скорее всего, выполнение полетных заданий согласно курса боевой подготовки. Летчики должны летать не только на боевое применение. Проверяется техника пилотирования, очень много упражнений есть при проверке. Есть тренировочные полеты, чисто тренировочные для налета. Есть полеты, допустим, на облет техники. Есть полеты, когда выполняют задачу на групповую слетанность. То есть очень много механизмов не боевого применения самолетов. Потому, скорее всего, мы были как раз свидетелями именно таких полетов, а 6 самолетов, это по большому счету 3 пары, которые могли выполнять задачу вот именно групповой слетанности. Хотя могли некоторые самолеты нести и в том числе те же кинжалы, и ими работать. То есть несколько ударов уже было, мы их, по крайней мере, в информационном потоке слышали. Подготовка к выполнению боевых задач, она немножко не так осуществляется, то есть это идет постановка задачи, предварительная подготовка, дальше просто выполнение задачи сразу, сходу. Там сильно тренироваться в этом не нужно, тем более для выполнения спуска тех же кинжалов с МиГ-31. Это Славослейка, именно на этом аэродроме базируется этот полк. Романе Григоровичу, а от такі тренувальні польоти, вони сприяють зношенню безпосередньо самих носіїв ракет, безпосередньо самих мігів?
Ну, однозначно, дело в том, что любой полет минусует тот ресурс, летный ресурс узловой агрегатов самолета. Может, не сам самолет, но узлы агрегаты, каждый узел агрегат. Там есть определенное число часов налета, которые он может выполнить до замены, либо до ремонта, либо до определенного профилактических действий в технико-эксплуатационных частях. Но потому однозначно ресурс уменьшается, но без этого не проходит, то есть без этого летная деятельность невозможна. Есть несколько десятков упражнений по курсу боевой подготовки, еще раз повторюсь, которые не связаны с боевым применением. Романе Григоровичу, сьогодні, 21 травня, із неанонсованим візитом у Києві очільниця Міністерства закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок. І от під час зустрічі її із Дмитром Кулебою, Кулеба сказав про те, що Україна зараз просить союзників допомогти в перехопленні ракет. І говорить він про те, що зараз немає аргументів проти, щоб союзники допомагали збивати ці російські ракети. В який спосіб це можливо, поки ми чекаємо на додаткові системи протиповітряної оборони та бойову авіацію, яка б уможливила, власне, те, щоб ми в повній мірі справлялися із цим? Ну, это имеется в виду закрыть небо своими средствами, небо Украины своими средствами разного уровня. Это может быть, зенитно-ракетные комплексы, которые расположены в Польше вдоль границы с Украиной или в Румынии вдоль границы с Украиной. Румынские, кстати, Патриот, если его расположить на Дунае, он может доставать и прикрывать Одессу. То есть есть эти механизмы, причем и Молдову, и Одессу, часть в акватории Черного моря. Это только вот одна точка, не говоря уже, допустим, о польских патриотах, которые могут прикрыть запад нашей страны на глубину 100-150 километров. Это наземные средства. Есть авиационные компоненты, которые у наших партнеров хорошо развиты, и румынские, кстати, и польские авиационные подразделения, они также могут, самолеты могут выполнять боевые задачи, даже не заходя в воздушное пространство Украины. Дальности позволяют 100-150-180 километров, некоторые модификации тех же F-16, не говоря уже о более современных самолетах. То есть на глубину от 100 до 150 километров вдоль линии границ наши партнеры могли бы прикрыть наше воздушное пространство, прикрыть наземные объекты граждан Украины, мирное население. И в принципе это может быть таким первым этапом, если на этот этап пойдут, это может быть первым этапом для закрытия воздушного пространства полностью. Но тогда уже надо будет заводить те же Патриоты, грубо, или там какие-то зенитно-ракетные комплексы с расчетами стран НАТО на нашу территорию, залетать, допустим, натовским самолетом на нашу территорию, наше воздушное пространство, и перекрывать по уже восточной границе, перекрывать воздушное пространство. Будет все зависеть от принятия решения. Кулеба в этом смысле прав. А надо это запрашивать постоянно на всех площадках. Сейчас это уже понятно. То есть и мы слышим некоторую риторику вплоть до того, что использовать западное оружие по российской территории, ну, по крайней мере, западные натовские части на нашей территории, это уж точно можно использовать, тем более для прикрытия мирного населения. Так как они сделали, мы это видели, показательные выступления, можно так сказать, стран НАТО по прикрытию Израиля от иранской атаки, причем на те воздушных пространствах других государств, Иордании, Ирака, Сирии.